Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута шокований ухваленим напередодні парламентом законом про особливий статус деяких районів Донбасу. У чиновника майже півсотні запитань до документу, зокрема, чи терористичні організації ДНР та ЛНР, коли і як закриють кордон, як працюватиме судова система та усі силові органи, якими законами керуватимуться місцеві органи влади. На думку Сергія Тарути, до підписання реальної угоди потрібно залучати лідерів європейських країн, в першу чергу канцлера Німеччини Ангелу Меркель. До того ж, незрозуміло, як проходитимуть у регіоні місцеві вибори. Місцеві вибори, як так? От думаємо автоматом, понятно, є вибори, і у нас не буде автомата. І якщо завтра будуть бойові дії, сьогодні не відбувається, це як, попадає по статті амністії, або не попадає по статті амністії? Тобто, це нічого не є. І, насправді, документ ще більше нас розрушок і